Безкоштовно та у гуманний спосіб стерилізують тварин. В Ужгороді працює мобільна команда Міжнародного благодійного фонду For Paws International. Працюють не тільки з собаками, а й кішками. Кішку стерилізувати. Угу. Так, вона не породиста у вас? Ні, з вулиці її взяли там. Вона така дикувата у нас. Угу. Місце для перетримки є? Закрите приміщення потрібно після операції на 2 доби. Ну, закриємо не буде. По п'ятницям волонтерський день. Люди можуть приносити тварин на стерилізацію за попереднім записом. Решта днів робочого тижня працюють з собаками. Усе за європейськими стандартами, починаючи від відлову чотирилапих. Як проходить процес? Я вже оцінюю обстановку, яка проходить територію. Якщо собаки соціальні і йдуть до рук, то я їх беру на руки обережно і кладу в клітку. Якщо вони не соціальні, якщо вони не йдуть до рук, я приманюю їх, або щоб вони більш-менш підійшли, і застосовую шприц-транквілізатор, дистанційний укол, і щоб вони засинали під снодійним, і потім я їх забираю на стерилізацію. 15-20 тварин в середньому за день стерилізують. Для цього спеціально обладнали у автомобільному фургоні мобільну клініку. Даємо всі необхідні препарати, антибіотики, протизапальні препарати, обов'язково вакцину від сказу і вітаміни, якщо це необхідно. Також тварини при необхідності отримують всю ветеринарну допомогу та терапевтичну допомогу. В принципі, у нас є все необхідне для того, щоб робити операції. На кожну тварину є індивідуальний набір інструментів, медикаментів, рукавичок, стерильних покриттів, тобто все необхідне, все індивідуальне на кожну тварину стерильне у нас є. Також кожній тварині ми вішаємо кліпсу на вушко. Це є для того, щоб тварину ідентифікувати. Працюють злагодженою командою. Це 6 фахівців, 2 ветлікаря, 2 ловця, асистент та фахівець після операційної перетримки тварин. Я спіймав, привіз на базу, ми простерилізували, лікарі подивилися, на наступний день ми випустили тварину. У нас технології не такі, як в багатьох лікарнях приватних. В нас йде дуже маленький розріз. І там все йде, цей розріз не критичний для тварини. Ми колемо пролонгованої дії антибіотики. В Україні команда, яка працює мобільна, вона працює тільки по стерилізації. Ми їздимо по всій Україні, міста, які хочуть нас бачити, які теж займаються стерилізацією, які хочуть вирішити проблему з безпритульними тваринами, вони запрошують нас. Ми приїжджаємо в міста з метою навчити. Навчити ветеринарних лікарів, навчити людей, які хочуть ловити собак. Тобто я навчаю ловців, щоб потім після нас робота продовжилася. Досвід Міжнародного благодійного фонду – 35 років. В Україні працюють з 2012-го. Приїжджають зазвичай на запрошення громад. От в Ужгороді втретє. Місто має створювати умови для команди. Це проживання, харчування, власне, приміщення для проведення операцій та післяопераційної перетримки, забезпечити там баком для сміття тощо. Тобто такі організаційні питання. Курувала процес по всьому Закарпаттю, подавала певні заяви і в ветеринарну службу нашу обласну, як помічник народного депутату, аби міста інші також прийняли цю допомогу, тому що у містах, де немає ані притулків, ані волонтерів, ані програм міських по стерилізації, це надважлива тема. Що це єдиний насправді гуманний спосіб скорочення чисельності безпритульних тварин. Мобільна команда, подорожуючи Україною, безкоштовно відловлюють безпритульних собак, стерилізують та вакцинують їх від сказу. Крім того, ініціюють навчання місцевих лікарів, аби знання стали у нагоді громадам, які прагнуть взяти контроль за безпритульними тваринами у гуманний спосіб у свої руки.